Для приготування пирога косички розтопіть вершкове масло з молоком та сіллю. Збийте яйця з цукром, влийте молочно-масляну рідину, перемішайте. Окремо змішайте борошно з сухими дріжджами. Частинами влийте рідку суміш у суху, вимісіть до однорідності. Сформуйте з тіста кулю, накрийте рушником та залиште підходити на одну годину. Для начинки наріжте слайсами банан, подрібніть волоські горіхи. Розкачайте тісто в прямокутний пласт, підрівняйте, прикладіть у центрі плитку шоколаду, позначте ножем місце начинки. Викладіть на відмічену ділянку порізаний банан, посипте горіхами, зверху покладіть шоколад. З обох вертикальних боків пласту відріжте кути та загорніть тісто на шоколадку. Горизонтальні боки наріжте смужками по діагоналі та переплетіть косичкою поверх начинки. Перекладіть пиріг на деко, накрийте рушником та залиште підходити на 15 хвилин. Змастіть збитим яйцем. Випікайте впродовж 30 хвилин за температури 180 градусів. Готовий пиріг присипте цукровою пудрою.